Семенча отам. Семенча в той стороні. Да. Семенча й зараз є. А колись там ми працювали, то, бо там у Семенчі то не пан був, а жид. Команду держав. Жидовський двор то був. Держав люди, і держав, горали, і сіяли йому, і убирали, і були поміщення для людей тих, і корови були там, і все там жид завідував. От як то жида фамілія забилася. Ягалковський. Холера, забилася, як його. Що там було раніше? А де? Там, де майонток, это жидовський двор. А там, наверно, это той дом, що стоїть. Там була, він держав много коров, сироварня, сири робили. Это бы допіро російські сири, это такі. Так. То робили такі ж самі сири, тільки ручно. У тим зданні, Ручно, да? это в тому зданні. А ви там бачили? Ну, Сири, хто так казав? Я, в общем, бачила такі посудки. Ага. Такая невеличка, дерев'яна, такая бочодочка. І з цієї сторони нема дирка, і зверху дирка. І заливається той раствор. Як там той раствор з того молока робили, не знаю. І Макали так? руками месили. Месили, бы пирог, бы булки, бы тесто. Месили. Ну, там уже, наверное, определенное время було, чи як там вони то робили, як вони понімали. А потім, значить, зверху і стоєверху загладять хорошенько. І як вони, чи вони стояли в той посуді пару днів, чи вони сразу їх викидали. І такі прекрасні сири. А вкусні, то я й зараз пам'ятаю того сира вкусного. А зараз таких не продають? Вже ті не смачні, да? То вкуснятина була. А зараз ще ви? намішають всякої добавки. Хімії. Яке ж вкус може бути? А там з чистої сметани, з чистого, ну, що там, кефір який чи сметана, що там з чистого, то без добавок. А ви це розказували, як робили сири, а ви це де бачили? У Семенчі? А як його називали? Паном не називали? Ні, правда? жид його називав, він пружанський єврей був. Ага. Такий багатий єврей, він займався, сад був тут у його. У Семенчі? Да, і він займався яблуками, то в Маліч везе, то у Білий Ясок десь везе, наймає людей, коні возом везе те яблука, там продає, там щось купляє. От таким він займався. Був такий жидок і тут займався таким ділом. Його то тут душили, ті комуністи, трясли його. Після війни? О, вже як русські прийшли. 39-м? Вже як русські прийшли. У 39-му году. 39-м, перший раз русские были, после Польши. То його тут він приїжджав сюди, тут купляв сено по селах десь, чи може де він купляв, чи може то є пані наші. Закупав і робив там, да? І в'юз, як уже везе, і везе в Семенчу свою скотині, коровам своїм. І як уже везе, він тут через Купрін везе, вже за деревнею, ті комуністи дурнуваті виходять і вже ті хури, бо конем на воз накладають, конем возили. І перекидають ті вже вози, вже той ще не розсрацають, вред жидові роблять. Розкидували пакость. Комуністи дурні, думаю, вже вони тут заживуть. Але зло робили. Але зло мали завжди. Прямо чоловіка умного, робочого, старайливого, що кусочок землі має, старається, то за ніщо мали, що не стоїть від їхньої п'яти, бо вони комуністи. То вони себе вважали лучше? Одна, вони вважали, що вони вже умніє всіх. Але потім їх по хвості, як дали їм, як русські прийшли, то вони вже поняли. Да поздно було.
А що ще у того жида було? Напевно, ставок, да, казали, сажилка. Сажилка була. Що є? Одна тільки була? Там велика сажилка була, там много дітей Тоже потопилося в той сажилці. Людей? Із нашої скуп'яна два хлопці, то хтось там нарвався, то вирятував їх якось. Два хлопці, два брати топилося. Вже там сажилка була і щось таке, казали, якась крутяща була посередині така дира. І як попаде на ту воду хто-небудь, то гибне. Як воронка, да? Угу, щось таке у воді. Вона незамітно так. Ага. А от як на те місце попаде, так тягне у воду, топиться чоловік. Чула такі розговори, бо ходили наші хлопці такі, ходили у ту сажилку купатися в Семенчу, ходили. Это в Жанського басейна не було. Не було? То що ще той жид робив? Сири робив, віно гнав, може, пиво, да? Холера, я не знаю, ніч більше не Ага, пам'ятаю. ясно. Знаю, що скотину держав, ну займався этим, купив-продам, то я завез, продав, то я купив. От таким ділом він займався.